Розпочали сесію зі звіту про роботу Маріупольського районного управління поліції. Після депутат Олександр Лашин звернувся до правоохоронців щодо закриття так званої наливайки на лівобережжі та факту підробки документів. Каже, господарі МАФів неодноразово закидали йому погрози через соцмережі. Клеветник, блогер, я тебя в рот, собака бешеная. Друзья твои собаки дворовые. Сегодня ты со мной общалась, животное. Жену мою наградил, смотрящий за наливайками. Я тебя засуну, но сначала на в рот. Мое имя Святослав. А твоей тачке. Запомни и постирай труселя. Алкоголь стоит на витринах. Мне идут угрозы, на меня идет давление, что спалят мне машину и так далее. 3 месяца я бьюсь с закрытием этой наливайки, и у меня ничего не выходит. Они получили каким-то образом лицензию. В лицензии написано 20 квадратных метров по адресу Метида 9. То есть у меня есть документ правоустанавливающий на этот объект, где Метида 9, 10 и 1. У поліції кажуть, проблемою займаються, проте повноваження не дозволяють припинення роботи ларька. Та звернення обіцяють розглянути. Ми сьогодні розглянемо, ми обов'язково несемо ЄРДР і після того, як проведемо перевірку, я вам особисто зателефоную і розкажу, що по цьому приводу. Муніципалітет подає закон до Верховної Ради, який може розширити повноваження місцевої влади щодо видачі ліцензій на продаж алкоголю місцевим підприємцям. Ми пропонували, щоб це було виключно в кафе і ресторанах. Питання щодо продовження оренди землі підприємцю Харченку, який водночас є депутатом міської ради, викликало обурення у його колеги Максима Ткача. Если вы боретесь за чистоту, за экологию, во всем ищете, там, знаете, как бы каждую травинку готовы погладить прямо по проспекту строителя. Вот прям дорога идет, оно чуть ли не на остановке. И представьте, всеми этими газами открылось окошко, зашло, пропиталось. Ведь это же вопрос экологии, лоббирования интересов Харченко, который сам себя лоббировал на координационном совете, на профильной земельной комиссии. Они и вся партия боролась за него. Это все-таки... Являється корупція. Загалом депутати вважають плідною роботу 10-ї сесії, проте невдоволені поведінкою своїх колег із фракції «Сили людей» через надто часті суперечки під час пленуму. Депутатка Катерина Сухомлинова у висловах не стримується. Виступає проти оновлення назви парку імені Гурова. Тут немає логіки в цій назві. І взагалі, ми якщо йдемо в якийсь розвиток, ну вже оця назва ювілейний, ну слухайте, реально вже якимось заплішнявілим Радянським Союзом смердить. Після таких заяв колеги-депутатки з інших політичних сил не залишилися осторонь. Наполягають, рішення додати приставку «ювілейний» до Гурова приймалося за ініціативою мешканців Кальмівського району. Невже ми не розуміємо, що без залучених коштів ми б змогли це б зробити? Ми залучили кошти державні. І казати, що там щось смердить десь в цій назві, ну це, на мій погляд, дуже погана оцінка роботи і муніципалітету, і міського голови, і в тому числі і очільника області. Тим паче, що ми бачимо, що це і підтримують мешканці Маріуполя. Претензії з боку сили людей були майже протягом всього пленуму. Не влаштовував новий регламент, необхідність реорганізації дошкільних закладів, робота правоохоронців та інші рішення. Більшість депутатів не розуміють позиції своїх колег. На нашій комісії, я состою іменно в бюджетній комісії, взагалі ніяких не було вопросів. А депутат Сухомлинова, она тоже, например, состоит в бюджетной комиссии. И почему-то во время обсуждения на комиссии у нее таких вопросов, которые она высказывала сегодня в сессионном зале, не было. Мне непонятна, честно говоря, позиция партии «Сила людей». Такое складывается впечатление, попиарится, ну уже хоть на чем-то, хоть на названии парка. Они сами не поняли, за что они, какой вопрос они поднимали сегодня. Представники ж сили людей у своїх поглядах непохитні. Я нікого тут не ображаю, не називаю ніякими словами. Якщо кидається слово «падлець» там чи що, то це входить в рамки нормально в наш новий регламент. Інна Алабаш, Анастасія Решетілова, Микола Козін, Маріупольська служба новин.